Євген Костюк, я представляю департамент організаційно-аналітичного забезпечення діяльності міністра, тобто займаюся власне зв'язками з громадськістю, зі ЗМІ. Ну, я якраз приїхав сюди більше не стільки, як щось розповідати від міністерства, а стільки почути якраз, що думає громадськість і що думають, ну, взагалі, думають експерти, оскільки питання це адміністративні реформи достатньо складне і воно потребує тут, ну, щоб для прийняття якихось рішень потребує достатньо великої інформації, ми порадившись, ну, якраз, ну, за керівництво міністерства вирішило, що поки що ми максимально, щоб зібрали інформацію, максимально почули голос громадськості, голос експертів, що відповідно максимально, чим більше буде максимальної інформації, різних точок зору, різного фактажу, то ми зможемо безпосередньо вже якомога чіткіше висловити свою позицію. Тобто ми більше тут, власне, для того, щоб збирати інформацію зараз, для того, щоб почути, які є думки, які є, власне, очікування від учасників цього. І, відповідно, до цього будемо доносити до керівництва міністерства цю думку і будемо на основі неї вже враховувати, ну, буде коригуватися позиція міністерства і буде, власне, вироблятися позиція міністерства, оскільки зараз такі інституційні багато змін, зараз багато, відповідно, дуже взагалі останні місяці змін було в системі державного управління, і тут я певна така система, ну, що з одного боку йде децентралізація влади, з другого боку потрібно і оптимізацію центральних органів влади, і відповідно, щоб максимально ефективно це було все, то звичайно максимально багато, ну, інформації. Ну, в принципі, для того ми тут і приїхали. Передаю слово колезі з юридичного департаменту. Доброго дня. Мене звуть Юрій, прізвище Бондаренко, я представляю юридичний департамент Мінприроди. Ціль нашого візиту колега сказав. Проблема є. Ну, я надіюсь, нас вийде і вирішить. Дякую.